вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. На Тернопільщину приїхав предстоятель Київського патріархату, святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. У ці хвилини він перебуває на місці будівництва кафедрального собору святих Константина та Єлени у Тернополі, що неподалік 9-го училища. Зазначу, сьогодні зранку патріарх Філарет був у селі Лішня Кременецького району, де освятив настінні розписи храму пантеону святої праведниці Анни на честь загиблих вояків АТО. Це храм-пантеон святої праведниці Анни у селі Лішня. Патріарх Філарет освячує настінні розписи на честь загиблих вояків АТО. Перемоги, церковної перемоги, мають пряме відношення ті наші воїни, які віддали своє життя за волю України. Ви скажете, яке відношення їх смерть має до цієї перемоги? Якби вони не захищали Україну, і Україна якби втратила свою державність, то ніякого ні Томаса, ні автокефалії не було б. Син загинув під Мар'їнкою в 15-му році, 13 листопада. Сину було 33 роки. Буде згадувати за наших хлопців, за наших, які відстояли Україну, відстоюють Україну там на передовій. Це дуже добре, це що зробили таку пам'ятку, це буде, люди будуть пам'ятати. Також у Кременецькому соборі Преображення Господнього Філарет освятив ікону святого мученика Юрія. Преображення Господнього у Кременці Філарет освячує ікону святого мученика Юрія. Розмір розпису – 70 квадратних метрів. Філарет також нагородив іконописця Василя Стецька орденом Юрія. На Тернопільщині патріарх Філарет буде протягом 2 днів. Завтра, 13 жовтня, святіший владика освятить новозбудований Свято-Покровський храм Київського патріархату у селі Куликів поблизу Почаєва, де о 9-й годині буде свята літургія. Про це повідомив прес-секретар Української православної церкви Київського патріархату Олексій Головацький. Більше про візит патріарха Філарета дивіться у репортажі Богдана Боденчука о 19-й годині. У Тернополі у парку Слави відбулися змагання медиків екстреної допомоги. У них взяли участь 15 команд з усіх районів області, крім Бучицького і Підгаєцького. Кожна команда складалась з 3 осіб. Організували змагання працівники Центру екстреної медичної допомоги та студенти Тернопільського медичного університету. На 4 локаціях організатори інсценізували ситуації, в яких травмувались люди. Медики швидкої мали врятувати поранених. Роман Ляхович – співорганізатор і головний суддя змагань. Є 4 конкурсні завдання. Одне завдання конкурсне – ось тут трошечки далі за нами знаходиться так звана фатальна грушка конкурс. За умовами цього конкурсу хлопчик прикутнув кусочок грушки, а в тій грушці всередині була бджола, яка його вкусила. Ну і далі в нього фатально розвинулися набір квінки, так званий, дихальна недостатність, падіння тиску і завдання команди оцінити цей стан, надавати екстрену медичну допомогу, і в подальшому, по нашому сценарію, стан його ще гірше стає, і фактично він перестає дихати, тому ще є там такі муляжі, де вони мають продемонструвати методику проведення конікопункції. Це єдиний метод забезпечити прохідність дихальних шляхів нижче тої перешкоди механічної за рахунок набрику дихальних шляхів. Це перша локація. Команда з Кременця намагається врятувати дитину. Суддя змагань спостерігає за медиками швидкої, оцінює, чи правильно вони діють. Поки двоє членів команди допомагають хлопчику, третій відволікає брата пацієнта, щоб той не заважав медикам працювати. Це місце, де проколюємо зв'язку.
перпендикулярно до шкіри, коли прокол здійснився шприцом. В моїх завданнях було заспокоїти брата, щоб брат не відволікав лікарів спасати. На другій локації учасники змагань мають врятувати людину, яка отримала вогнепальне поранення. Третій адреналін пішов. Умовно, в нас така була подія, вогнепальне поранення ноги, масивна кровотеча і поєднана з клінічною смертю. Ми спочатку зупиняли кровотечу, тоді йшли до серцевої легеневої реанімації і проводили серцеву легеневу реанімацію. Третя локація на міському стадіоні. За сценарієм, під час футбольного матчу двом чоловікам на підпитку стало погано. Підносимо головний кінець на 30 градусів і веземо його в неврологію. Ми надавали допомогу пацієнтові, в якого виникло гостре порушення мозкового кровообігу і раптово виник судомний напад. Відповідно, ми проводили лікувальні заходи для припинення судомного нападу. Відповідно, нам потрібно його терміново госпіталізувати у відділення неврологічне, в якому є комп'ютерний томограф, і відповідно ми будемо знати, що з ним. Марта Журавель, Соломія Струз, Юрій Багрій. Новини. Перемогла у змаганнях команда з Тернополя. Друге місце у медиків зі Зборова. Третє у команди з Шумська. У тернопільській артбригаді почали видавати газету «Тернопільський артилерист». Матеріали готує прес-офіцер військової частини А3215 Юрій Кульпа. Верстають газету в Івано-Франківську, друкують в Тернополі з накладом 1000 примірників один раз в місяць. Газету створили за програмою «Реформована преса українському війську». Ця газета буде доставлятися у будь-які куточки, там, де буде нести службу наш солдат. Для того, аби подивитися, знайти себе, свого товариша на шпальта, для того, аби почитати різні рубрики. Я скажу, що у газеті розміщені як новини військової частини, чим займається, чим живе. Є також привітання особового складу з днем народження, з досягненнями. Є історичні віхи по артилерії для того, щоб артилеристи вміли, знали і були начитими стосовно своєї спеціальності. Є також сканворд на останній сторінці. Ну і багато цікавинок, які можуть привернути увагу військовослужбовців на дозвіллі. В обласній раді репрезентували історичне видання «Тернопільщина. Визначні постаті національно-визвольного руху». Його приурочили до 75-річчя проведення третього надзвичайного великого збору ОУН. Упорядники видання – Сергій Волянюк та Євген Філь. Дослідник національно-визвольного руху ОУН УПА Сергій Волянюк розповідає, робота над виданням тривала майже рік. У ньому зібрали світлини та короткі біографічні відомості про 68 вихідців з Тернопілля. Ідея виникла фактично рік назад сформувати невеличку таку біографічну книжечку з фотографіями про уродженців Тернопільщини, які досягли значних висот у посадах в керівництві національно-визвольного руху. Тобто це є провід організації українських націоналістів, головне командування і краєві командування Української повстанчої армії. І, звичайно, керівний орган воюючої України – це є Українська головна визвольна рада. Тобто зібрали уродженці нашої Тернопільської області, які зайняли в цих органах визначні посади і проводили свою діяльність і стали відомими завдяки цьому. За словами співавтора книги Євгена Філя, під час роботи над виданням вдалося розшукати інформацію про нагороди, якими були відзначені провідники національно-визвольного руху. Наприклад, найбільше там має Прокопишин має 4 нагороди національно-визвольного руху, які були підписані тим же самим Романом Шухевичем і Василем Куком. Так склалося, що коли вже було відзначення 75-ї річниці, то ті нагороди отримали родини. Завдяки
Всесвітньому комітету відзначення 75-ї річниці були виграні ті нагороди, золоті, срібні і бронзові, і родини, хто старший в родині, там внуки, вже може ще діти лишилися, то вони отримували. А хто, а якщо наприклад, взяти таку людину, як Ярослав Старок, він мав золотий хрест заслуги, вже нікого не було, то значить та нагорода пішла в музей. Науковець Тернопільського музею політв'язнів Ігор Олещук запропонував створити розширене видання про життя та діяльність кожного з учасників визвольних змагань. Ці постаті, що там є, про них є коротенькі біографії, вони заслуговують дуже великих біографій. Це тобто борці, які були і членами ООН, і командирами повстанської армії, і вели дуже важку боротьбу, розумієте, і багато з них і трагічно загинули. Видання «Тернопільщина. Визначні постаті національно-визвольного руху» вийшло тиражем 1000 примірників. За словами головного упорядника Сергія Волянюка, книжки передадуть школам та бібліотекам Тернопілля. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. У ці хвилини в Тернополі на вулиці Федьковича, 11, на стіні приміщення Пласту відкривають меморіальну дошку на честь загиблого в АТО тернополянина Віктора Гурняка. Про це розповіла одна з ініціаторів створення меморіальної дошки Марія Гап'юк. Меморіальна дошка зроблена зі скла, на ній зображення Віктора і QR-код, за яким можна переглянути в інтернеті статтю про загиблого бійця. Зазначу, 19 жовтня 2014 року о 10:10 ранку Віктор Гурняк під обстрілом вивозив поранених в бою за 32-й блокпост в Луганській області і загинув від мінометного снаряду. У військового залишилась дружина і донька. На відкритті дошки перебуває наш кореспондент Любов Гадомська. Репортаж дивіться о 19-й годині. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині.